Українські енергетики готові до будь-яких дій з боку ворога. Про це заявили у нашому енергоатомі. Аби з настаттям холодів дати у домівки та на підприємства необхідні кіловат-години, на всіх підконтрольних Україні атомних станціях достроково завершили ремонтні роботи. А ще налагодили виробництво складних деталей для ремонту енергоблоків. Єлизавета Яковлєва на власні очі побачила, як готуються енергетики до зими і можливих ворожих атак. На атомній станції раптово зникає живлення. Навіть дизельні генератори не працюють. Працівники станції метушаться, втім, знають, що робити, а тому швидко беруть ситуацію під контроль. Аварія на станції – лише навчальна тривога, та й сам блок управління не справжній. Це точна копія блочного щита керування атомної електростанції. Енергетики тут відпрацьовують різноманітні сценарії. Наприклад, як поводитися під час ворожих атак або пошкодження обладнання. Кнопки та індикатори тут такі самі, як і на справжній АЕС. Аби бути готовими до будь-яких провокацій з боку ворога, працівники атомних станцій відпрацьовують найгірші сценарії. Але самі ж запевняють, повне зникнення живлення в енергоблоці неможливе. У нас системи безпеки на кожному блоці три, і вони розташовані так, що географічно пошкодити всі три одночасно неможливо. Фахівці енергоатому достроково завершили ремонти на всіх підконтрольних їм об'єктах. А це означає, взимку працюватимуть усі 9 енергоблоків. Розуміючи необхідність оптимізації ремонтних компаній, ми відкоригували графіки в межах дозволених переносом державним регулюванням і Кабміном до 2025 року. Тобто на наступний рік ми також дивимося на можливу ремонтну кампанію по тривалості і туди додаємо засоби. Ремонт триває швидкими темпами, втім якість роботи нашої енергетичної системи від того не постраждає. Атомні станції виробили додатковий 1 мільярд кіловат-годин. Всі енергоблоки, які знаходяться на підконтрольній Україні території, вони відремонтовані і перевантажені свіжим ядерним паливом. І зараз ми готові до проходження осінньо-зимового періоду на максимально можливі потужності наших енергоблоків. За словами голови енергоатома, поки що про жодні графіки відключень не йдеться. Наші об'єкти набагато краще підготовлені для саме таких подій. Фактично зроблений захист і фізичний захист покращений, і також засоби і ПВО, і протидронового захисту. Сподіваємось, що ми зможемо захистити і запровадити повну генерацію, яка у нас є. Від початку Великої війни українські енергетики навчилися діяти в умовах форс-мажорних обставин. Знайшли альтернативу російському ядерному паливу, стали самі виготовляти складні деталі для ремонту енергоблоків, адже добре розуміють, у них зараз дуже відповідальна місія – без зупинок давати в українську енергосистему більш як половину всіх необхідних кіловат-годин. Єлизавета Яковлева, Геннадій Онікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».